Йдемо в школу подякувати дівчинці, яка написала листа. Листа я отримав 2 тижні назад. Зараз знаходжуся в відпустці, і хлопці мене попросили особисто заїхати і подякувати від всіх нас. Дуже зворушливий лист і дуже зворушливий вірш дівчинка написала. Я отримав це письмо на фронті, учасник поступу. Та ви що? Ти хочеш чи вилічити? Черганович Яна. Ні, Власюк Яна. Власюк Яна. Так, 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 лично поблагодарю. Безумовно. Іде? Це наш 8 А. Це саме ті діти, які дуже багато пишуть листів. Найкраще збирають гроші. Самі активні. Як ви думаєте, про кого зараз буде йти мова? Яна, мабуть, до тебе. Вставай! Ти! От тобі той боєць, до якого ти писала. Виходь сюди! Ми, благодаря Луцькому автомайдану, отримали волонтерську допомогу з письмами, отримали допомогу з рисунками дітей, не тільки з вашої школи. Маленько забігнув, це від автомайдану, тримай. І були всі наповнені цим письмом, а ще більше стихотворенням, що написала Яна. Я злякалась не на жарт, побачивши оті червоні стріли. Вони немов влучили із цієї сили мені в оту ще душу молоду. Я зрозуміла, що таке війна. Як страшно зараз уночі в квартирі спати. Там помирають сотні чоловік, а владі нашій на усе плювати. Чому це так? Навіщо так? Вони не хочуть миру, не хочуть жити в злагоді й добрі, без ненависті, злості і печалі. А хочу я, найбільш за всі, аби не бачити отих червоних стріл. Не бійся, він не послається. Не плач, Яночка. Дякую, діти, за те, що ви такі є хороші. Без ваших листів, повірте, там... Ребята, з ваших листів всі доходять. Ребята, всі бойці, це Донецький погранотряд. Там служать не тільки воїни з Донбасу. Служать дуже багато людей з Волині, з Ровіччини, з Хмельниччини. Всім дуже... Ну, дуже ми тронуті тим, що ви нас не забували. Всі оці листи, де є телефони, ми одразу відзвонюємося і кажемо щиро дякую дітям.